Ось вони, перші платіжки за доставку газу, які люди вже отримали. Окремий рахунок містить обов'язкову до сплати суму, яку потрібно заплатити до 20-го числа поточного місяця. Ще й з рекомендацією оплачувати одним платежем за кілька місяців або півріччя для економії на комісії. Отримала оті дві квитанції, і тут така сума грошей, що, як кажуть, волос дибом стає. Не влаштовує. Газифікацію люди у нас всі роблять. Ну, самі все правильно, за все платять. Тихомови, труби, це все повністю все самі. 80 гривень на місяць. Я не рахувала, з якого це, з розрахунку це, але це досить багато, тому що 160 гривень виплатити із пенсії незначної, це є накладно. Це не обґрунтовано, тому що підведення газу проходило за наш рахунок. І ці всі труби ми купляли за свої кошти, а транспортування тоді кому виходять в кошти, кому відсилати ці кошти, якщо труби наші. Не зрозуміло. Платити не буду, поки не дадуть повне роз'яснення, кому і за що, і чи законно це. Такої не треба робити, видумали дурниці. Це не положено, трубу сплатилася на сіряду. А тепер чого такої робити, не знаю. Людям увірвався терпець і масово почали звертатися до обранців у своїх округах за роз'ясненням ситуації. Досить неприємна ситуація виходить, тому що люди не готові були до того, щоб сплачувати за те, чого нема. Ті ж самі облгази і все інше не дають людям класти лічильники, які можуть рахувати гігакалорії. Тобто, щоб сплачувати за якісний газ, але запропонувало платити за транспортування. Тобто, за транспортування до чого або від чого. Тобто, якщо люди проклали свою мережу, відповідно, це має бути або транспортування до якогось великого хаба, а вже від того хаба має бути вже зменшена оплата, тому що це фактично за їхні кошти робилося, або тоді питання ціни до газу. Чи це оплата законна, чи законні ці дії, щоб розсіяти різні міфи, що ми чуємо в телевізорі, дуже багато різних чуток, то я зробила депутатське звернення до нашого депутатського корпусу в іншій інстанції, щоб людям роз'яснили, за що ми платимо. Є люди, які взагалі не користуються газом, їм теж прийшла платіжка, що вони мають її оплачувати. Я розумію, якщо є товар, я за нього плачу. Якщо товара нема, чому я маю щось сплачувати? Наболіло питання щодо транспортування газу і депутатський запит включили у порядок денний засідання Холмківської сільської ради 7 лютого 2020 року. На території Холмківської сільської ради практично всі газопроводи були збудовані за рахунок сільської ради або за рахунок мешканців. В свій час ми передали усі газопроводи на баланс Карпатгазу, і зараз за це нам ще й виставляють рахунок. Ну, це обурює, і тому сьогодні було звернення депутата сільської ради Олени Івани Рогач, яка звернулася з пропозицією, у нас сьогодні сесія, стосовно того, що звернутися відповідні органи, щоб дали пояснення, на підставі чого ці платіжки приходять і за що люди мають платити. Депутати сільради звернулися паралельно до юристів, аби дослідити площину законності відокремлення платіжок за газ. Всі споживачі уклали договір з певним суб'єктом, який надає певні послуги по газопостачанню з одного боку. З другого боку, тепер нам поприходили платіжки від іншого суб'єкту господарювання. Постає питання, з одним суб'єктом господарювання ми в частині транспортування не припинили договір в письмовій формі, а між фізичною та юридичною виключно має бути письмова форма, а з іншою ми відповідний договір не уклали і нас виставляють на якісь певні рахунки. Більше того, за несвоєчасну оплату передбачені штрафні санкції, які обурюють людей не менше самих квитанцій за доставку газу. Але якщо нема письмового договору, там не прописані права, обов'язки, відповідальність і яким чином тоді може бути, на підставі чого виникають штрафні санкції, оскільки виключно на підставі відповідних договорних зобов'язань. Прокоментував юрист і факт, що свого часу люди за власний кошт прокладали газову мережу, а це і труби, і робота тощо, а потім її передали на баланс відповідного суб'єкта господарювання. Постає питання, на якій підставі «Закарпатгаз» використовує труби споживачів і не сплачує їм за це. Могли б, з точки зору законодавства, надати звільнити від цієї оплати відповідних споживачів. І третій фактор. Конституція чітко прописує, що держава, вона гарантує достатній життєвий рівень.
А достатньо життєвий рівень при таких умовах і додатково обкладати за якусь послугу, яка вже фактично надається по транспортуванню, оскільки при до обліку вони обліковують відповідно спожитий газ, ну це, на мою думку, є, скажімо, трошки, ну, не то, що некоректно, а тут є десь така, скажімо, ну, можна сказати, корупційно-шахрайська певна якась складова. Офіційне звернення громади щодо необхідності роз'яснення законності та обґрунтування доцільності плати за доставку газу надійдуть до уряду.